Є дуже популярні твори, серія творів, такі як «Смерть Янгола», «Мілонга Янгола», «Воскресіння Ангела». І це така ціла «Сюїта Ангела» називається. І раптом мені попадається романс «Диявол». Я його слухаю, і в ньому фінальна частина така, ну якась вона така, ну, дуже світла. І це музика, це його фрагмент, він сам цитує себе з його іншого твору «Мілонга Ангела». І чому він це цитує в п'єсі «Романс Диявола»? Ну він для мене такою, крім всього іншого, містичною трішки фігурою є сам автор Пьяццолла. Він потрясен українською публікою. What about the culture of people? We don't know if the people know a lot or not. Да. But they то love есть, music. They love yeah, music. Они любят yeah. музыку. Open heart. Открытое сердце для музыки. Да. Восприятие его очень поражает. Да. There is a feeling that for us it's a little. We have to give more. Да. Yeah. То есть это yeah. вызывает ответное пожелание им дать еще больше для yeah. зрителей yeah. таких yeah. благодарных зрителей. Not only in terms of playing more or longer. Yeah. It's not the question. Да. Вопрос не времени, а именно intensity and expressivity and to be really выражение, kind of максимальное выражение. Truth in the playing. We yeah. are looking verit, at verit, something verity, yeah? truth. Да, yeah. истину, правду. Not only musicality, да, не просто музыка. Живые люди живо воспринимают, поэтому... It's true about it, right?